Свято класичної музики. У Дніпропетровському театрі опери та балету тривають останні приготування до довгоочікуваної прем'єри «Гранд Гала Чайковський». Режисер обіцяє, концерт припаде до душі як любителям балету, так і поціновувачам опери. Чим дивуватимуть глядачів, дізнавалася Марія Требушенко. Симбіоз музики, танцю та поезії. Вже за декілька днів глядачам вперше представлять концерт, присвячений оперно-балетному мистецтву геніального композитора Петра Чайковського. За режисерським задумом програму поділили на два відділення. У першому лунатимуть арії, дуети, ансамблі та хори з опер Євгенія Онєгін, Іоланто та Пікова дама. Друге відділення дивуватиме улюбленими та добре знайомими фрагментами зі всесвітньо відомих спектаклів «Спляча красуня» і «Лебедине озеро». Хотелось бы показать зрителям ту красоту стиля, музыки, поэзии, поведения, да, то есть эпоху. Соответственно, очень внимательно относились к отбору исполнителей. І дуже сподіваємося, що нам це вдасться. На глядачів концерту чекає чимало сюрпризів, запевняє режисер. Зокрема, чаруватиме своїм сопрано зіркова гостя, оперна діва та солістка Маріїнського театру Марія Максакова. Вона виконуватиме арію онучки графині Лізу в опері за одноіменною повістю Пушкіна «Пікова дама». У меня самые, что ни на есть, замечательные впечатления от доброжелательности коллектива. Это крайне редко встречается вообще, так сказать, в театральной среде. Так вот, именно в Днепре почему-то хочется дебютировать в сложных партиях, и почему хочется приехать именно и к публике в Днепр, потому что публика тоже ощущает атмосферу, которая на сцене. Під керівництвом диригента Ігоря Пучкова кипить робота в оркестровій ямі. У концерті задіяли увесь склад, а наполегливі репетиції тривали декілька місяців. Усе заради вибагливих театралів. Репетиції зараз йдуть напряженішим образом. Підготовка, був великий підготовительний цикл, тобто це потрібно було відібрати програму. А зараз ми працюємо практично з оркестрами по дві репетиції в день. Трьохчасовою утром, трьохчасовою вечором, до 9 часов вечора. В середині дня ми репетируємо з балетом. Тетяна Галкіна виконуватиме аріозу Ольги Ларіної зі славнозвісного роману у віршах Олександра Пушкіна «Євгеній Онєгін». Співачка ділиться, гратиме Ольгу вже втретє. Проте щоразу відкриває нові грані своєї героїні. Я дуже люблю Ольгу, вона дуже така для мене цікава як героїня, цікава вокально, тому що це такий репертуар, котрий не зустрічається вже так часто. Там дуже такі низькі ноти. Мені дуже подобається, що я можу показати крайні можливості свого діапазону. Вже за декілька днів на сцені оперного одночасно з'являться практично 150 співаків, танцюристів та музикантів. Прем'єра концерту 6 лютого. У театрі запевняють, поціновувачі прекрасного у Дніпрі ще неодноразово побачать концерт на сцені театру. Марія Требушенко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал відкритий.